Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. На часі новини оперативно про головні події в країні на цю годину. Сьогодні вже 16-та масована ракетна атака на Київ за травень. Однак нині росіяни змінили тактику. Столицю обстріляли вночі приблизно о 3-й ранку шахедами і крилатими ракетами. А потім в день об 11:20 вдарили балістичними ракетами типу «Іскандер». Однак наша протиповітряна оборона робить неймовірне. Вночі вона збила 40 ворожих повітряних цілей над столицею, а в день знищила усі 11 випущених на Київ ракет. Уламки впали у кількох районах – у Подільському та Оболонському – просто на проїжджу частину, внаслідок чого постраждав чоловік, який був у машині. Дивом обійшлося без масових жертв, адже автомобільний рух був дуже жвавий. На Київщині частини збитих ракет прилетіли на приватний житловий будинок, теж без потерпілих. У деяких районах області на місцях падіння уламків загорілася трава та ліс. Рятувальники оперативно загасили пожежі. Іскандери росіяни випустили з півночі зі своєї території. У наших повітряних силах пояснили, це були дві модифікації іскандерів класу М, які летять по балістичній траєкторії, та класу К – це крилаті ракети. Балістику ми можемо збивати лише патріотами. У повітряних силах кажуть, ворог неабияк активізувався, тому, очевидно, слід бути готовими до нових атак. Чергову масштабну ракетну атаку на Київ прокоментував очільник нашої розвідки Кирило Буданов. Наголосив, спроба терористичних дій Російської Федерації вкотре зазнала поразки. Залякати українців ворогу не вдасться, тим паче на другий рік повномасштабної війни. І анонсував нашу відповідь терористів Росії. Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях. Всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Прирівняти курсантів навчальних закладів до військовослужбовців-контрактників у мирний та воєнний час. Така петиція з'явилась на офіційному сайті президента України ще у березні. Автор аргументує це тим, що зараз курсанти вищих навчальних закладів у статусі прирівнюються до строковиків, а от в умовах та грошовому забезпеченні – ні. А це впливає на те, що більшість випускників майбутніх офіцерів просто відмовляється далі працювати за фахом. Є проблематика у військовій освіті, яка тягнеться з 91-го року по сьогоднішній день. Юрій Гаврилишин з позивним «Мілан» – офіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Тієї самої, що нині успішно виконує завдання в найгарячішій точці Східного фронту. Ось так армійці успішно мінусують ворожий склад боєприпасів під Бахмутом. Та щоб військові підрозділи і надалі ефективно виконували завдання, за словами Юрія, в Україні потрібно докорінно змінювати підхід до освіти офіцерів. Усі пропозиції він виклав у петиції на сайті президента. Підвищення конкурентноспроможності відбору до вищого військового навчального закладу, підняття статусу майбутніх офіцерів, реалізацію ефективних дисциплінарних покарань, стягнень по відношенню до курсантів для забезпечення належного рівня військової дисципліни, підвищення грошового забезпечення на рівні з військовослужбовцями контрактної служби. Ми маємо курсантів, які 4 роки навчання прирівнюються до військовослужбовців строкової служби. Тож офіцер пропонує прирівняти курсантів до контрактників, зробити більш ретельним відбір та усучаснити підготовку. Нині вона ще нагадує навчання радянського зразка. Офіцери нижніх ланок, власне, не бояться проявляти ініціативу. Однак це відбувається не завдяки їх навчанню, не завдяки тому, що їм причеплюють в академії, а це відбувається наперекір, це відбувається завдяки війні. А якби це страшно не звучало. Цей офіцер не хоче показувати обличчя та називати своє ім'я. Він здобував вищу військову освіту в Україні, Британії та Бельгії. І якщо військовому досвіду українців, здобутому у бою, нині заздрять армійці НАТО, то навчання майбутніх офіцерів, каже, нині схоже радше на дитячий садок. Урівняння курсантів з контрактниками ситуацію може виправити. До того ж, курсанти отримують низку привілеїв, яких донині не мали. Це банальна можливість виходити у звільнення, це банальна можливість
можливість отримувати певні пільги і допомоги, це банальна можливість залишати частину на вихідні, це банальна можливість, наприклад, проходити лікування не обов'язково в військових медичних закладах. І головне, замість грошового забезпечення в розмірі 700 гривень, можливість отримати гідну заробітну плату. Воно має відповідати тому престижу майбутнього офіцеру, до якого йдуть курсанти. Курсанти не є студентами. Абітурієнт, який приходить в вищий військовий навчальний заклад в 17 років, він підписує себе буквально на 10 років служби в армії обов'язково. Офіцер не може дозволити собі брати кредити, офіцер не може дозволяти собі там грати. Офіцер не може собі шукати якихось там неофіційних систем доробітку. За словами мілітарних істориків, саме завдяки постійному розвитку офіцерського складу українці впродовж століть здобували державність, тож нині вкрай важливо дати їм таку можливість. Українська державність завжди базувалася на потужному офіцерському корпусі. Те, що ми називаємо зараз. Ми можемо згадати часи козацтва, коли це була козацька старшина, яка мала і освіту, і практичний досвід. Козацька старшина мала високий рівень насамперед грошового забезпечення. За словами ініціаторів змін, нині їх чують у чиновницьких кабінетах. Представники влади профільних комітетів обіцяють ситуацію виправити. Пришвидшить процес, якщо петиція набере необхідних 25 тисяч голосів. Нині до цієї цифри не вистачає лише кількох тисяч. Костянтин Мельников, Єгор Ромахло, Факти ICTV, єдині новини. Далі у випуску історія про військового з Черкас Антона Іванцєва. І з початком повномасштабного вторгнення він, як і багато українців, став до лав Збройних сил України. Його підрозділ виконував завдання на найважчому напрямку – у Бахмуті. Там боєць дістав поранення, яке, здавалось би, не давало жодних шансів вижити. Чоловік втратив дві руки та ногу, але в Дніпрі медики витягли бійця з того світу. Попереду у захисника тривале лікування, і він дуже сподівається на сучасні протези, які дозволять йому повернутися до звичного життя. Від ліжка у реанімації однієї зі столичних лікарень не відходить Альона. І так уже третій тиждень. Те, що пережив її чоловік, це справжнє пекло і диво водночас. Я з міста Черкаси. Займався я в житті, я менеджер з продажу. Торік, 24 лютого, черкащанин Антон залишив удома двох доньок і дружину та пішов у військкомат. Мене зразу направили в батальйон ТРО. Останні місяці служби минули на Донеччині. Їхні позиції були на околицях Бахмуту. А на початку травня, під час виконання завдання у місті Фортеці, зайняли там позиції. От, і туди прилетіло. Міна 120. Ну, так хлопці кажуть. На той час дружина із дітьми були у Берліні. Туди виїхали восени, коли росіяни почали атакувати ракетами Черкащину. Там жінка і дізналась. Під час поранення в нього відірвало руку і ногу, а ампутація руки однієї вже трапилась в лікарні. Вибух був такої сили, що бронежилет і каску розірвало на шматки. Тіло понівечило осколками, вибухом обпалило обличчя. Непритомного у комі Антона доправили до лікарні Дніпра. Було питання або його життя, або рука. Вони сказали, ми зробили все, щоб його врятувати. Важкувато. Головний лікар Сергій Риженко згодом напише те, що військовий вижив, для медиків – успіх, який буває лише кілька разів у житті. В мене влили 8 літрів крові. Ну, мало хто виживає. Зараз Антон продовжує лікування у Києві. Він витримує щоденні операції, яких було уже зо два десятки. Які направлені на те, що рани повинні заживати, швидко заживати. Уже зараз готуються документи на послідуючі періоди, це період реабілітації. Їхати за кордон чи протезуватись в Україні? У родин військових, які зазнали ампутації, більше питань, ніж відповідей. Це Родіон. Свого часу ветеран теж пройшов через складний етап відновлення після поранення. Тож радить почати зі збору пакета документів. Взяти медичні документи, а саме це висновок ВЛК, висновок ЛКК. І бажано є такий документ, як індивідуальна програма реабілітації, який видається МСЕКом, медико-соціальною експертною комісією. Також додаються документи, це саме посвідчення учасника бойових дій і довідка про обставини поранення.
На сайті Мінсоцполітики ще до початку реабілітації можна знайти інформацію про усі півсотні протезних підприємств, які виготовляють необхідні засоби в Україні. Фахівці пояснюють, для військових реабілітація безкоштовна. Щоб отримати компенсацію, із заявою варто звернутися до органів соцзахисту, ЦНАПу або ж надіслати все це через електронний кабінет особи з інвалідністю. Якщо звичайне там протезування відбувається умовно вартістю 200 тисяч гривень, на протез. Первинне може відбуватися з урахуванням неперевищення двократної вартості, тобто 400 тисяч гривень, а для військовослужбовців, які отримали травму під час виконання там бойового завдання, це ціна може збільшуватися втричі, що дозволяє забезпечувати більш якісними протезами. На державну програму цьогоріч із бюджету виділили вдвічі більше коштів. Загалом це майже 3 мільярди гривень. І хоч кожен випадок особливий, фахівці переконують, українські протези нічим не гірші, ніж закордонні. Тому зарубіжне лікування вони радять розглядати лише, якщо вирішити проблему в Україні неможливо. Адже обслуговування протезів родинам потім держава не зможе компенсувати. Це йде взаємодія з певними благодійними організаціями і відбувається збір коштів, але так, це вирішується от на сьогоднішній день таким чином. Як 39-річному військовому повертатись до звичного життя, не маючи рук та ноги, уже зараз вирішує і родина Антона. Ми хочемо біонічне, щоб у нього були хороші руки, як ми вважаємо важливо, щоб він себе нормально почував. Та шлях до повноцінного відновлення буде тривалим. Допомогти родині можна фінансово, використавши QR-код на екрані. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини. Попри війну, Україна крок за кроком наближається до енергонезалежності. Вітчизняні газовики навіть в умовах воєнного стану бурять сучасні успішні свердловини та шукають усе нові поклади блакитного палива. Зокрема, і на заході України, де, як вважали раніше, залишилися тільки виснажені родовища. Та нині цю тезу можуть спростувати безпрецедентні геологічні дослідження. Просто зараз на перспективних ділянках проводять 3D-сейсміку, аби остаточно пересвідчитися в потенціалі вітчизняних надр. Як глибоко під землею шукають природний газ, бачив Олексій Савіцький. Просто посеред поля кілометри кабелю і майже космічна техніка, що сильно вібрує. Так нині виглядає пошук газу глибоко під землею. Потенційно в українських надрах ще чимало газу, до якого бурові ще не дісталися. Йдеться про мільярди і мільярди кубометрів. Проте, щоб з'ясувати, де саме цей газ залягає і чи справді його так багато, у землю посилають сейсмічні хвилі. Коливання йдуть глибоко під землю, відбиваються від підземних шарів. Далі ми їх реєструємо і по результатам обробки отримуємо цифрову модель геологічної будови цього родовища. Такі геологічні дослідження та пошук нових покладів газу на заході України безпрецедентні. Їх розгорнули на площі у понад 1500 квадратних кілометрів. Ми маємо багато газу, який знаходиться у нас фактично під землею. Для того, щоб його видобувати, маємо застосовувати сучасні технології, які активно зараз запроваджуються підприємствами «Нафтогазу». Я впевнений, що це дасть свій результат. Зокрема, західноукраїнське родовище ще донедавна вважали безнадійно виснаженими. Проте сучасні технології можуть відкрити їм друге дихання. Ми знайшли вже газ там, так? Але 3D нам дасть можливість дорозвідати ці родовища, щоб знайти новий газ. 3D – це як МРТ. Тобто ми отримуємо картину, МРТ-картину на глибини до 10 кілометрів. Можете собі уявити масштаб. Те, що західні регіони України мають значний, але не розкритий потенціал з видобутку газу, доводить досвід наших західних сусідів – Польщі та Румунії. Там збільшили власний видобуток саме після ефективних 3D-досліджень. Повторити цей успіх прагнуть і в Україні. Я надію, що з заходом сучасних технологій і освічених людей будемо мати можливість збільшити видобуток з нових родовищ, інтенсифікувати видобуток старих. Ми здатні зростати по видобутку. Попри війну, газовидобувники активно працюють і на сході країни. Днями там запустили нову потужну розвідувальну свердловину. А всього з початку року в «Укргазвидобуванні» пробурили аж 25 свердловин. Завдяки сучасним підходам і технологіям борові верстати потрапляють точно в ціль. З точки зору розвідки,
25-30% є досить непоганий результат. Але зараз ми маємо 75% успіху. Ми бачимо свердловини з дуже багатими дебітами, більш 500 тисяч метрів кубічних на добу. У подальших же планах на основі проведених 3D-досліджень бурити глибокі по 5-7 кілометрів, а також горизонтальні свердловини. Саме вони забезпечуватимуть Україну газом у майбутньому. Та навіть цього року, завдяки зусиллям газовидобувників, для українців газу також буде вдосталь. І саме вітчизняного видобутку, наголошує глава «Нафтогазу». Я впевнений, що Україна має вже нарешті забезпечувати себе газом українського виробництва і не повертатися до питань імпорту вже ніколи. Олексій Савіцький, Володимир Рулюк. Факти ICTV. Єдині новини. Наступний ефір о 23:20. Тоді побачимось.